Ользі, як і десяткам тисяч дніпрян, у чаті запропонували продати свій голос за одного із претендентів на посаду очільника Дніпра. Дівчина погодилася, проголосувала за потрібного кандидата, сфотографувала бюлетень і надіслала адміністратору. Обіцяні за це 1500 чекає й досі. Вони обіцяли, що гроші прийшлють до 8 вечора, якоби у них 5 тисяч чоловік, дуже велика загрузка, і вони не встигають переводити гроші. Ну, от часи тікали, вже було 8 вечора, гроші ніхто не прислав. І от уже утро следующого дня деньги так і не прийшли. Відтак, каже Ольга, учасникам дніпровського чату, а їх майже сотня, залишалося лише скаржитися один одному, що їх обдурили. У день виборів 22 листопада деяких дніпрян, які намагалися сфотографувати бюлетень, уже допитали правоохоронці. За даними поліціянта Романа Дороша, із 220 заяв про порушення на виборах, 173 – саме на фотографів бюлетенів. Різні версії, різні причини, хто називає побутові причини, хто називає особисту необачність, власний інтерес, там, ну, різні варіанти, але ми всі їхні версії перевіряємо. Один з таких фактів у нас підтверджений – є реєстрація 160-та. Стаття Кримінального кодексу України. За підкуп і за продаж голосу можна відсидіти 2 роки. Втім, дніпряни йшли на такий ризик, бо зубожіли, говорить соціологиня Надія Міхно. Це досить загрозлива тенденція, тому що тут упор робився на досить скрутні економічні становища певних соціальних категорій. Так? Тобто, а для яких ці суми, які озвучили з 1500 гривень, є досить вагомими, оскільки зараз наразі ми бачимо там і певний вплив і коронакризи, і економічної кризи, і велика кількість безробіття зростає. Однак збагатитися дніпрянам не вдалося. Грошей на своїх картках фотографи бюлетенів так і не побачили. А от відповідати перед законом деяким з них таки доведеться. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».